Вашингтон Пост інтерв'ю комбата Купола, так, де він розповідає дуже неприємні, але він наполягає на тому правдиві речі про українську армію і про е, свій підрозділ, і взагалі. І після цього Купала знімають так, переводять на посаду нижчі. Нижчою по рангу а він, в свою чергу, пише рапорт про звільнення. Ви на чому боці? На боці керівництва ДШВ, так, яке говорить, що купал не мав права, Ну по-перше, спілкуватися з пресою, по-друге, він оперує завищеними цифрами втрат. А чи ви на боці купола, за якого вписалися, і його. Побратими, це зрозуміло, так які говорять, що ну нам пора вже говорити правду зараз. Ми не говоримо про дії угу. так військово-політичного керівництва, але як мінімум говорити правду, що купола зняли за за правду. Ви на чому боці? Ну і не тільки єдиного купола, а Мадяра відвели так. З від зони бойових активних дій чим посабову оборону, а усунути Луценка з армії, який є. Став невигідним в цьому плані або інших, тому насправді, на мій погляд, ну на чиєму боті, морально я на боті купила Я зараз поясню, чому але там є ще якесь обставини з появом самого інтерв'ю. Я не встиг прослухати е, Моросава Гая, uh -huh. але е, Моросав Гай відомий комбат, який чітко сказав, що купола підставили американські журналісти. Що це була якась неформальна розмова, яка не мала бути вигляді такого інтерв'ю, ще там щось? Я не просухав всіх деталей, але mm -hmm. ніби тут була справді журналістська некоректна робота, тому що є випадки, коли ти з кимось розказуєш, ділишся якимись своїми враженнями, і принципово кажеш, що я не можу цього говорити як людина. Це написання. називається оф так а да, потім нашого не чи розуміли, коли в пресі українські американські є посилання на джерела. Фахові журналісти дійсно спілкуються з кимось, але не називають не фахові, вони вигадують ці джерела і вкладають їм в уста якусь свою інформацію. В даному випадку так дійсно можливо було те, що Купол поспілкувався в закритому режимі, або його не називали, але він розказав правду. Так, а журналісти взяли його і вскрили, і це дуже ну, так. ну, це речі, які журналісти не мають права робити. Це грубе порушення етики, але давар давайте переходимо на нашої внутрішньої кухні. Насправді, от просто є один певний принцип, коли ти ставиш комусь іншому якісь оцінки, навчися їх ставити собі. Ми насміхаємося з росіян і зневажаємо їх, що вони навіть не хочуть знати про кількість своїх загиблих. От в нас є інформація, я їй вірю. Я вірю. Інформації генштабу про тих 160 з чимось загиблих вор mm -hmm. ворогів. Вона дуже схожа на реалістичну, Так вона орієнтовна. Їх може бути 170-180, їх може бути 150 тисяч. Вона Ду виглядає з... правдоподібною, вона дуже правдоподібна і вона, в принципі, ґрунтується на достатньо серйозній перевірці і верифікації даних від бригад. Тому я їй вірю. Але росіяни не хочуть вірити. І ми мали вже не один раз приклади, коли ти мій розкажеш, та ваше там, от тоді, коли було 100 тисяч у вас. Ні, це у вас 130 тисяч загиблих, а потім 250 тисяч загиблих. А у нас сказав, що його 16 тисяч і все. І от ми з них насміхаємося. А тепер угу. просто питання: ми до себе виставляємо такі ж самі е, мірки. Росіяни не люди, у них клоака. політична державна КЛОАКа. Їм не дивно. Ми хочемо бути в НАТО, ми хочемо бути в Європейському Союзі. Ми відмовляємося знати правду, тому що нам хтось сказав, що нам цього не треба знати, на якій основі? Чому? При Порошенкові дуже добре пригадую, був принцип: інформація від Генштабу про загиблих українців подається запізненням на одну-дві доби для перевірки, тому що там було пофамільно, тому що мало гинуло українських бійців. Але там було пофамільно. Пригадуєте історію, коли нібито підірвався з гранатою наш військовий, підірвавши ворогів. А потім виявилося, він живий, поранений, але живий. А його вже похоронили. І от щоб цього не було, було запізнення на дві доби. Це правильно? Це правильно, це нормально. А в нас повна заборона. Український народ виявляється. Ну так як тоді зеленський сказав, їм українцям не можна було розказувати, що буде війна, тому що вони почали гроші виводити і втікати з України. Були б якісь пробки. Вибачте, якщо Зеленський судить сам по собі, то не суди про українців. Українці готові сприймати такі речі. У українців зовсім інша мотивація війни, але ми маємо право. Поважати і вшановувати реально загиблих наших бійців, і ми маємо право знати про це. Важливо вважає, що ми не маємо права, тобто українська влада в цьому випадку прийняла позицію Росії. Росія вважає, що їхній народ не має права знати, і українська влада вважає, що Она вони треба... не мають права د, знати. د, і речі та сама історія. Давай, От буквально да, одна да. фраза: звільнення mm -hmm. Мадяра, який не викажуючи жодної воєнної... ну не звільнення, а відведення Мадяра. Жодної військової таємниці він не видав, але він розказував про складну ситуацію. Він трошки навіть прим'якшував, а він розказував, що там все не так просто, як нам пробують розказати, і його звідти забирають. Ну давайте. Це, це це дуже чутливий е, момент стосовно дійсно кількості е, жертв, е, уявимо собі ситуацію, що ми, ми знаємо цю цифру. Так, спочатку, це буде шок, тому що ми одразу уз, дізнаємось про загальні наші втрати. Так і але що нам робити з цією інформацією? Чому вона на, на настільки важлива? Вона важлива. Конкретним людям, які втратили не, своїх близьких, це, це я розумію, і наскільки я розумію, спілкування на цьому рівні воно відбувається. Так, є військо у, у військоматах спеціальні люди, які отримують інформацію, вони спілкуються з родичами, вони передають їх речі, але на загал а, в всій країні навіщо це знати? від це ж буде підривати наш моральний дух, так коли ми будемо знати, що у нас там тисячі, десятки тисяч е, вбитих. Це буде нас е, демотивувати е, тих людей, які мають прийти на е, місця тих, е, хто вже загинув. Тож е, загальна ваша думка, на навіщо нам потрібна ця інформація? Я не То кажу, ми... вона потрібна чи не потрібна. Я в даному випадку питаю як журналіст, навіщо що ми будемо з нею робити? Знаєте, ну мені здається, що знову давайте собі ставимо до Порошенка за затримку на один день, які претензії були, які істерики робилися. Давайте будемо не без подвійних стандартів. Тоді було дуже чітко сказано: ми маємо розуміти, що загинули українські бійці. Ми маємо кожен день бачити список тих, хто загинув, і їх вшановувати, тому що, вибачте, про факт загибелі герої України да Вінчі, інші, вся країна, всі телеканали показували три дні, але в цей самий момент загинули батько і син з 206-ї тероборонівської бригади. Там же ж під Бахмутом, так. батько прикрив сина, обоє загинули від одного розриву. Слухайте, це та трагедія, і це ті речі, які десь мають бути в душі кожного, вони приховані. Їх написали окремі військові кореспонденти, в тому числі і провадні, там Цаплієнка бачив, Порошенко зрозуміло про це написав. Жодної згадки державної нема. Що це таке? Йде мова про те, що якщо сьогодні загинули 100, 200 людей. Ми маємо через два дні список цих 100-200 людей оприлюднити. Ми маємо знати, що це наші герої. Слухайте, це інший вид мотивації. Це мотивація поваги до своїх героїв. Той ж самий Зеленський з кожним візитом входить і з Байденом був до стіни пам'яті біля Михайловського собору. Там всі ті загиблі, що до 24 лютого. А наскільки я розумію, навіть до 19-го року там не знаю, чи mm -hmm. поновлювали після 19-го. Це ті, хто загинули в війні. І це є наша пам'ять. І тому, на мій погляд, ну приховування цієї речі, це перше, це просто неповага до тих, хто загинули. Це чисто моральна складова. А тепер, коли ми говоримо про те, що це якийсь буде страшний жах тощо, давайте згадаємо травень місяць. Появляється там Арістовічі, Подоляки, всяка інша біда, яка починає розказувати, що в нас там мало не тисячі гинуть щодня, п'ятсот гинуть щодня. Потім Арахамія щось про тисячу сказав. Uh -huh. Слухайте, а це не було шоком. Вони сказали повна хінею. Насправді гинуло в п'ять разів менше ніж сказав Арахамія. А ми не враховуємо, що крім ідіотів є ще провокатори. Я от зараз помітив новий тренд. У мене в Телеграмі почали масово е, в коментарях рекламувати якісь е, незрозумілі телеграм-канали. Я на один знайшов зайшов, зрозумів, що це відверто про московська провокація. Там куча брехні, купа фейків, угу. вона абсолютно не не справдовується. І от в якийсь момент нам починають розганяти, просто зараз на цю тему вони не працювали. В Якийсь момент вони за це вхопляться, вони почнуть працювати і доказувати з якимись цифрами з посиланням на якихось неіснуючих офіцерів про 250 тисяч загиблих українців. Як ви думаєте, коли нам перед цим Зеленський розказував, що у нас 13 тисяч загиблих, а потім реально, мабуть, 30 тисяч можемо припустити, а нам Вкинуть через телеграм-канали, які матимуть українські назви, за якими будуть стояти іноді навіть реальні живі українські громадяни, які просто будуть перепощувати, і не СБУ не придреться, і будуть розказувати про 250 тисяч, а це не буде гірше. Тому насправді є старе право. Якщо не знаєш що зробити, кажи правду. Каже правда, ізраїльська так. армія, ну найкращий спосіб це так, як роблять в Ізраїлі. Хочеш зробити правильно, зроби так, як роблять ізраїльцяни. Вони роблять правильно, в них є чітко виписані терміни, коли затримується інформація. 3, 6, 12, 24 години. От uh -huh. треба так, і на наступний uh -huh. день вони дійсно вони публікують, вони uh, оголошують списки uh, тих, хто загинув напередодні. Uh -huh. Так, є така. Uh, але я ж кажу, мені здається, що якщо ми. Зараз в змінимо цю практику, так і Генеральний штаб, який володіє цифрами втрат, зробить першу цифру, назве першу цифру, і вона спричинить якийсь шок після того шоку, коли ми будемо дивитись на, на втрати, які неминучі, на жаль, це буде вже інше сприйняття. Так, інше сприйняття може починати не відразу з загальної кількості, може перейти на. Подобові потижневі втрати, сповіщати mm -hmm. про них, сповіщати no, про так. героїв. Знаєте, коли ви показуєте людей обличчям тих, хто загинули, робите їх приклади, пригадуєте, як це було раніше. Тоді немає того відчуття шоку героїзму. Mm -hmm. за зараз є. зараз дея, де, деякі медіа так вони, ось коли хвилина мовчання о 9 годині, вони виставляють персональні історії е, наших героїв. І, до речі, треба mm -hmm. подякувати таким медіа.